Мистецька столиця. Національний мистецький фестиваль з'явиться в Кропивницькому. Його планують проводити з наступного року в вересні. За планом, у центрі міста розташують 4 відкриті сцени, на яких протягом 2 тижнів будуть працювати актори і мистецькі колективи з усієї України. Про це під час прес-конференції повідомив нардеп Олександр Горбунов. В державному бюджеті на це передбачили 7 мільйонів гривень. Фестивалем хочуть покращити інфраструктуру та відкрити туристичний Кропивницький Україні. Ідею проведення фестивалю підтримали в Міністерстві культури і туризму України. Це свого роду, мабуть, інвестпроєкт для цілого регіону, тому що для того, щоб сюди приїхали гості, для того, щоб сюди їхали люди, для того, щоб наповнити цей фестиваль життям, не тільки творчістю, треба приймати гостей. Для того, щоб приймати гостей, у нас, я вважаю, що недостатньо підготовлена інфраструктура. Їх треба розселити, їх треба кормити, поїти і так далі. Тобто люди повинні приїжджати відпочивати.